Медійний простір, особливо останнім часом, дуже засмічений. Через це людина не встигає обробити інформацію і тим паче насолодитися нею. А ще рідше – взагалі бути вільною від тиску. Але місцева музична спільнота «Тече Дніпро» пропонує дніпрянам альтернативу. 15 грудня у «КСІ Просторі» колектив дає аудіовізуальний виступ, мета якого – навмисно занурити слухача в інформаційний потік, розчинити його, а потім витягти з нього. Такого ефекту виконавці обіцяють досягти поєднанням електронної лайвової музики та відеоряду, яким буде покрите все приміщення. А проєкції на стінах будуть реагувати на зміни в звучанні, і це максимально підсилить відчуття трансу. Мы хотим сломать привычную вот штуку с зритель сцена, мы хотим, чтобы люди, которые приходят, они были частью этого процесса. То есть, да, будет место с артистами, но все остальное пространство будет таким площадкой для исследования. То есть, что человек сможет ходить, смотреть на себя в свете этих проекций, слушать музыку.